триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І до нашого ефіру приєднується волонтерка Роксолана Нестерук. Вітання, пані Роксолано. Слава Україні! Героям слава! Хочемо з вами поспілкуватися про те, чим ви зараз займаєтеся, які є потреби, які є проблеми у наших волонтерів і яким чином, і хто може їх якось допомогти вирішити. Розкажіть, будь ласка. Потреб є, на жаль, наші військові досить необхідним, що їм потрібно на фронті. Зокрема, зараз є дуже велика потреба для 6-го прикордонного загону в нормальній комплектації аптечок і турникетів. На жаль, недавно була спілкувалася з своїм товаришем, якого відправляють з дня на день на схід, і попросила його просто поділитися фотографією, з чим, з яким наповненням аптечки їх відправляють. І коли я побачила його фотографію, а потім вже долучилися його побратими, знайомі, після того, як я виклала цю інформацію в соцмережі, поділилися іншими турнікетами, і ну, просто жах був, тому що перший з розробок турнікетів просто китайський, які там вартують на будь-якому пересічному сайті 74 гривні, те, що я бачила. А друге, це, в принципі, важко було турнікетом назвати, тому що ну, це якась струпа прошита чимось, я не знаю, нова в лапках модифікація турнікету, але функцію вона свою 100% не виконує. І як на мене, то краще, щоб військовий в принципі не розраховував і не в нього є турнікет, ніж покласти таке і в випадку крововтрати надіятися, що він все-таки кров зупинить. Ситуація складна, ситуація важка, тому що військових там багато, і по сьогоднішній день до мене приходять військові і говорять, що нагальна проблема в них є. Вони бояться, що такі турнікети, вони були некомпетентні, просто хлопці, що такі поклали. Видали їх військова частина, тому що у мене вже запитували не раз, можливо, це волонтери якісь їм передавали, або хтось там от, сам придбав собі. Ні, видала їм військова частина такі турнікети. Тому, я думаю, варто нікому пояснювати, що це означає. Я як волонтер хвилююся наших військових і хочу, щоб люди наші доклали зусиль трішки. І турнікетами. Там багато питань по аптечках є, тому що там і оклюзії такі неякісні, і бандажі там, в принципі, теж, мені здається, китайські, якщо в них розгорнути, але при наданні першої допомоги, саме важливе, це є турнікет. Тому зараз проводиться збір на них, наразі потрібно 80 турнікетів закупити, але от чесно, кожен день, кожний спецпідрозділ новий говорить, що от в них таке, в них гірше. Тому це є нагальна потреба. Я рахую, що, по крайній мірі, для нас не є дуже затратно свою ранкову, спокійну каву задонати на військового для того, аби він міг спасти, врятувати своє життя. Не дай Бог, звичайно, йому доведеться себе рятувати свого побратима. А яким чином можна долучитися до цього збору і допомогти? Як завжди, є в принципі два. Або людина може сама його придбати і передати турнікет, але так як він є вартісний, тому що вартість одного турнікету КАД-7 вартує орієнтовно 1400 гривень. Це на сьогоднішній день. Можливо, на момент придбання будуть якісь акції, бо ми знайдемо дешевше, може бути і дорожча вартість. Або можна просто знайти мої сторінки в соцмережах, і там будуть реквізити, відкрита монобанка, де видно, скільки вже зібрано і скільки ще необхідно зібрати, і за тими реквізитами можна долучитися, переказати кошти і зробити хорошу справу для наших захисників. А пані Роксолано, а загалом за цей рік війни, яка ситуація з допомогою, з донатами від наших людей? Наскільки вони чи зменшилися, чи залишилися на такому ж рівні, як і на початку війни, і що на це впливає, на вашу думку? Взагалі ситуація буває різна. Люди фінансово виснажені, ми це розуміємо. Війна триває вже довгий період часу, і люди, які надто до повномасштабної війни долучалися і зараз. Мені здається, що це, в принципі, одні й ті самі люди. На початку війни, звичайно, люди більше активувалися, тому що надіялись на те, що війна буде, як казав колись одна людина, 2-3 місяці. На сьогодні ми розуміємо, що не так це ж закінчується, і люди розуміють, що треба їм ще за що жити, і вони вже думають більш далекоглядно. Але розкажу такий лайфхак для волонтерів. Є дні, коли люди отримують заробітну плату та аванс.
в ці дні донатять найкраще. Тому волонтерам не зволікати і підлаштовувати свої нові збори саме в ці дні. Тоді успіх закритий збір буде більш вдалий. Але ще залежить так само від потреб. Наприклад, коли відносно недавно я збирала кровозамінні препарати, їх на фронт, саме для медиків військових, то люди буквально дуже швидко активувалися і закрили це питання за 2.5 дні. Там було, здається, 250 тисяч треба було зібрати. Люди розуміють, що є важливе. І або ж є можливість зібрати його. Якщо це йдуть потреби, то автомобілі, дрони, тепловізори, на це, звичайно, пані Роксолано, а якщо казати загалом за ту ситуацію, коли наші захисники от вже в березні отримали зменшені зарплати, грошове забезпечення, знаємо, що все-таки протягом року більшість могли самі, якби так би мовити, донатити собі, якось допомагати, щось купувати. А в березні, зокрема, навіть строковики взагалі отримали по 450 гривень в середньому. То чи вже ви відчули збільшену потребу від наших Збройних сил через те, що в них зменшилося грошове забезпечення? Все-таки військові частини, я не можу сказати, що вони не допомагають, і влада не забезпечує всім необхідним, чим може. Все-таки, ну, варто розглянути той момент, що на нас не пали зненацька, і ми все-таки до війни такої повномасштабної не готувалися. І я сумніваюся, що в кожного чоловіка вдома лежав бронежилет, каска, форма військова, в кращому випадку рибацька. Тому все-таки своїми силами люди розуміють, якщо вони хочуть щось більш краще собі придбати, тому що чоловіки в нас теж вибагливі, вони не хочуть в абичому, і вони по-чоловічому поступають, знаходяться в інтернетах, або просто запитують, де є можливість купити це за кращу ціну. Все, що стосується іншого, якоїсь такої тенденції в збільшенні потреб я не замітила. Лише, мабуть, коли сота ТРО, 53-й батальйон відправились на схід. Якось це дуже різко було для нас, для волинян, і тому в них, ну, на цю думку, я думаю, більшість погодяться зі мною, що це було. Військові не були забезпечені всім необхідним, що все-таки потрібно в бою, тому все-таки люди швидко активувалися, зібралися власними коштами, донатами, волонтерами і забезпечують по сьогоднішній день всім необхідним їм для виконання бойових завдань. Коштів, звичайно, кожен військовий хотів би, щоб його потреби закривалися і щоб вони могли цими коштами забезпечити свою сім'ю, так як багато хто втратив основне джерело доходу, і це єдине їхнє джерело на сьогоднішній день, це і робота. Але ми що маємо, кожен викручується. А до вас все-таки частіше телефонують безпосередньо самі військові, чи, можливо, якісь їхні родичі, представники, і з якими потребами? І родичі, і знайомі, і однокласники колишні, і військові самі, тому що, ну, є такі, що, наприклад, хтось когось вже... Буває таке, що чоловіки до мене зверталися для своїх знайомих, тепер вони самі на фронті, вони вже самі безпосередньо звертаються до цього. Багато хто волонтерів пішов тепер служити на фронт. Тому я можу сказати однозначно, як військові, так і близькі, рідні, знайомі. Дзвінків за багато літачок, щоб трошки не переривати цей зв'язок, тому що питають, потреби є. І не знають просто люди, де можна це придбати, тому що не зовсім. Ще ж дякуємо вам, пані Роксолано, за те, що вийшли з нами на зв'язок. Дякуємо за вашу діяльність. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, волонтерка Роксолана Нестерук була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, тримайтесь.